Пройти пробне зовнішнє незалежне оцінювання 2015 з української мови та літератури абітурієнти зможуть вже 21 березня. Тестування з інших предметів відбудеться 28 числа того ж місяця. Львівським регіональним центром оцінювання якості освіти зареєстровано 17 952 учасники, які виявили бажання взяти участь у тестуваннях. Щоб взяти участь, потрібно роздрукувати запрошення перепустку. Зробити це можна, увійшовши у свій кабінет учасника пробного зовнішнього незалежного оцінювання за логіном і пін-кодом, отриманим при реєстрації. Місце знаходження пунктів пробного іспиту потрібно дізнатися напередодні. Вхід у пункти з 10.15 до 10.55 з паспортом чи свідоцтвом про народження та запрошенням, розповіла Ольга Янушевич, заступник директора Львівського регіонального центру оцінювання якості освіти. Станом на зараз ми маємо зареєстрованих майже 40 тисяч абітурієнтів, 40 тисяч учасників майбутнього ЗНО 15 років. З них у Рівненській області 11 тисяч 361 особа. Це ті, які виявили бажання проходити ЗНО з різних предметів у 2015 році. Цьогорічне тестування має відмінності із попередніми. Відтак, тепер строк дійсності сертифікату зовнішнього незалежного оцінювання – 1 рік. Особливістю ЗНО 2015 року є те, що результат з української мови і літератури базового рівня буде зараховуватися для випускників загальноосвітніх навчальних закладів як результат державної підсумкової атестації з української мови. Ще одна особливість 15-го року, що можна було проходити зовнішнє оцінювання з української мови та літератури базового рівня, а можна було проходити поглибленого рівня. Така сама подібна ситуація є і з математикою. Це є ті два предмети, які цього року будуть відбуватися в двох рівнях складності. Календар основної сесії ЗНО 2015 розпочинається у квітні і завершується в кінці червня. У квітні буде тільки одне зовнішнє оцінювання з одного предмету. Це українська мова і література, яке буде відбуватися 24 квітня. Тому в квітні, що результат повторюється, зараховується як результат державної підсумкової атестації. Насамкінець залишається побажати абітурієнтам успіху. Та нехай граніт науки, за який вони взялися, не стане каменем спотикання на їхньому життєвому шляху. Олександр Підубний, Дмитро Спідченко, у ритмі подій.